Хіба вас не попереджали? Знав, попереджали, сам сваха. Але ви знайшли правки недоречні? Давайте пройдемось по правках, запропонував коректору. Не обов'язково вилучимо, згода? Ага, охоче погодилась. Нарис Якова Гармидера. Читаємо. Кінь заіржав і несамовито вдарив ратицею. Залишимо? Залишимо. Де тут помилка? У коня ратиця чи копито? Яка ж різниця, не второпала коректор. Ні, з ратицею номера не підпишу. Я вам принесу оригінал. Побачите, усі прочитали. Літраб за відділом, заступник відповідального секретаря, сам редактор. Вони не знають, у кого ратиця, а в кого копито. Несіть оригінал. Принесла і так знищувально блиснула своїми темними очицями буравчиками на причепу чергового, що той аж знітився. Справді, усі перелічені підписи були, і ратиця гордо хизувалася замість законного копита. «Ну ви пожалієте!» – нахвалялося гостроке войовниче дівчисько. «Вас рознесуть на літутці, а по адмінлінії ще й доганяру заробите, о!» «По якій лінії?» «Адмінлінії», – розгубилася та. «Ну, по адміністративній». «А що зароблю?» «Доганяру». «Ну, догану». «Що ж, доганяру так доганяру. Несіть у друкарню, виправляйте». За кілька хвилин прибіг Петитов. Окуляри опущені на кінчик носа, полосами розмахує в повітрі, мов стягами. Нижня щелепа важка, загрозливо войовнича. «Я вас питаю, товаришу Капуста, це газета чи проспект Суворова на 1 травня?» «До чого тут 1 травня?» «Ага, він же правив червоним олівцем. Може, Петитов голосував би й далі?» Але задзвонив телефон. «Гутабенд, турбує гвардії старшина Кондратенко. Ну як ви там? Акліматизовуєтесь? На випадок чого дзвоніть. Eins розум гуд, а цвай зер гуд». «Та тут якраз є одна заковика. Ось Петитов до мене зайшов». «Геносе Петитов», – поправив Кондратенко. «Ага, цей Геносе галасує і переконує, що в коня не копито, а ратиться». На тому боці проводу почувся регіт. «Давид може». «Слухайте, Іване Степановичу, голова в мене вже затуркана. Може, справді у коня ратиться?» «Коли старшина каже копито, значить копито. Ну, дзвоніть, як ще одна ратиця попадеться. Я тут якраз вивчаю плюсквамперфект. Ага, поки не забув. Бачив вашого літраба під бочками на очеретяному базарі. Похмилявся. Я сказав йому про нове начальство у партвідділі. Завтра прибіжить». «Що таке очеретяний базар? О, це треба знати. Хоч завтра поведу. Поки холостякуєте, познайомитись із визначними місцями столиці нашої області. О, і ще новина. Моя фрау запрошує вас, Холостякевича, на обід у неділю. Так що відбивайтесь від інших ласкавих запрошень». Капуста чемно подякував. Тільки-но поклав трубку, всунувся Петитов. «Сьогодні, як і завтра, і післязавтра, ви будете бачити графік хіба що у вісні». Нижня губа у метранпажа висунулася загрозливо вперед, і складалося враження, Петитов когось кривить. «Чому?» – щиро здивувався черговий. «Ми полоси вичитали вчасно». «Ви особисто?» «І я, і Семен Семенович, що читає за редактора. До речі, ви скаржились йому на мене за 1 травня?» Прокашлявся похмурий друкар, крякнув. Уточняв. «Ну і що?» «Сказав слово відповідального чергового закон. То чому ж не буде сьогодні графіка?» «А кум де мій бриль?» «Який кум? Який бриль?» «Французький прем'єр. То ми ж виправили прізвище ще з вечора. А з Москви на ту інформацію уже дві поправки передали. І обіцяють за годину ще одну.
так що будемо з тим кумом загоряти, кукарікати тут нам до ранку. Хтось інтелігентно постукав у вікно, капуста відчинив. По той бік вікна виникло, мов Венера із спіни морської народилася у всій своїй красі величі, втілення жіночої цноти й доброти запритіліна. Підкреслено вишукано привіталася. Петитов ображено махнув рукою і пошвендяв з кабінету, щось загрозливо войовниче шльопаючи губами. «Бойове хрещення, а я оце йду з роботи, дивлюсь у вікні світло, згадала. Ви ж чергуєте сьогодні? Дай, думаю, привітаю симпатичного холостяка». По той бік вікна линули на слова, а солодка музика. «Заходьте, просимо ласкаво, допоможете чергувати». В сяєві електричного освітлення Запритіліна здавалася ще круглішою і величнішою, якоюсь мохнатою, мов збільшена бджола з узятком. «Яка прелість, ви, Володимире Петровичу! Я оце дивлюся на вас і згадую Леокадію. Вона чимось схожа на вас. Така ж тактовна, така ж гречна. І як оце ви безпосередня. Навіть червоніє, як ви, коли почує, яке гостре словечко. А як ми її ідеально виховали, як виховали. Бо з батьків бере приклад. Повірте, побачила я вас вперше і полюбила як сина. І хочеться мені вилити материнські почуття. Ви знаєте, я інколи потреба поділитися з хорошими людьми, чи радістю, чи горем. А яке у нас з Петровичем горе? Одні радощі і в роботі, і в сімейному житті. Він має чудову роботу. Оце дзвонив, каже, витягає за вушко та носовечко одного. Петрович завжди має насолоду, коли все, що викладено в листі чи анонімці, підтверджується. Приїздить додому, руки потирає, радіє, що... Останні іноземні слова, вимовлені гостею, що віддано вистоювала під вікном, знову спантеличили капусту. І він нічого іншого не зміг вигадати, як сказати: «Ви, жінка, видно, цнотлива». «Я завжди була принциповою, як і Петрович», чомусь у дивний спосіб прокоментувала те поняття. Інтимну бесіду перервав телефон. Дзвонив редактор, що повернувся з засідання бюро обкому партії, просив зайти. «Тисячу вибачень, вельмишановна Елеонора Микитівна», кличе Мирон Максимович на добраніч, приємних снів. Капуста так галантно, так вишукано, так гречно розкланявся, що якби за вікном стояв віск, то й він би розтанув. Але на фізичній масі Елеонори Микитівни це не позначилося. «Ви, Володимире Петровичу, просто прелість! На добраніч! Як кажуть французи, бай-бай!» Редактор, незважаючи на те, що довгенько затримався на засіданні, виглядав бадьорим, свіжим, немов тільки-но розпочався робочий день. Мирон Максимович кивнув на стілець і поклав перед Володою кілька аркушів. То була постанова бюро обкому. Потім підвівся і пройшовся по просторому кабінету. Розпочинаються звіти і вибори в обласній партійній організації. Бюро прийняло ухвалу. Візьми, пильно прочитай, пункт за пунктом, разом з відділом. Якого я ще не бачив. Я теж, підхопив, продовжуючи міряти кабінет. І щоби щодня, чуєш, щодня, були матеріали про звітно-виборну кампанію. Статті власкорів, партійних працівників, сам їдь хоч завтра. Сьогодні мені дзвонив редактор «Радянки». Хоче тебе забрати власним кореспондентом до області. Говорив, ви вже зустрічалися. Як ти? Відверто? Дивина. А як же інакше може бути між журналістами? Я б хотів працювати тут. Так і сказати? Ясна річ. Ну, спасибі. У нас з кадрами сам бачиш. Отже, домовились. А про звіти подумай гарненько. Виїдь з кимось із кущових кореспондентів, напишіть удвох. Тільки не забувай, це і в рішенні обкому підкреслюється.
В центрі мусить бути внутріпартійна робота. Поїдь в МТС. Побудь днів три. Познайомся з людьми, посидь на зборах. І ще чув я про дивний конгломерат у твоєму відділі. Розберись. За кілька місяців прошу доповісти, чи є потреба зміцнити відділ потрібними кадрами. Редактор Володі сподобався. Живий, енергійний. Не відштовхувало Капусту навіть те, що з першої хвилини почав називати його на «ти». Безпосередній, видно, чолов'яга. Прямий. Мабуть, втомився за день і ніч. А з'явився бадьорий, дійовий. Пробіг досвідченим оком полоси. Що тут у нас? Комуністи одного колгоспу, так, партійне життя є, порт, значить, промисловість є, ого, і село присутнє, а де ж культура? Ага, рецензія на п'єсу про Зою Космодем'янську, і культура на місці, а де розважальне? Ага, фейлетон, як він тобі? Треба лоскотати кожному читачеві п'яти, щоб сміявся. Мирон Максимович квапливо переглянув полоси, ковзнув, власне, поглядом лише по заголовках, ляпнув широкою долонею з короткими пальцями об стіл. Сподобалося і це Капусті. А що, молодець. Довіряє своїм підлеглим. Ти уважно прочитав номер? Та немов. Не подобається мені оця дрібно-буржуазна невизначеність. Уважно, здається. Рудуваті й кущуваті брови здригнулися і поповзли до гори, знов за рибу гроші. Ти розучуйся говорити такою розхляваною мовою. У відділі партійного життя все мусить бути чітким, і слова, і діла. Домовилися? Ну от. Пішли трохи подрімаємо. У тебе в номері не жарко? Було не холодно, не жарко. А саме так, як в сіряках. Пожартував? Але, видно, це не сподобалося серйозному редакторові. Знай, Капуста, з ким говориш. Це тобі не Гутентаг і не Овсянко, а шеф. Загадками говориш? Це не я. Іван Петрович Котляревський так сказав. Хоч Мирон Максимович і низенький, але довганю Капусті наздогнати його було важко. Видно, любив ходити під валюк швидко. На ходу будував нові горизонти редакції, а Володя біг за ним підтюпцем і в котрий раз задоволено думав, повезло йому, що потрапив до такого редактора. Відкритий, людяний, правду матку чеше в очі. І зауваження про чіткість, і визначеність по суті. А чого ж? Не треба бути макухою. І думати треба, коли говориш старшим, а то... Непогано зроблена правка. Та яка там правка? Переписано від і до. Але деякі слова, я їх підкреслив, треба замінити. Вони занадто вже ліричні, як для офіційної особи. Для партійного керівника мова мусить бути і дохідливою, і образною, і чіткою. Але дуже вже розліричувати не варто. Що, не згодні? Та ні. Просто це не той випадок, коли варто відстоювати кожну кому. От коли почну писати сам, там видно буде. Може, і сперечатимемось? Яка ж то робота без суперечок. Ще хотів вам порадити. Сьогодні після похмілля прийде той гуляка, Кутенко. Спокійно, без крику, без шарпу. З перших кроків хай відчує. У відділ прийшов керівник, а не розмазня. Отже, суворіше з ним. Заманіть його у такий культурненький капкан, щоб перестав гульма гуляти. На виробництві існують форми заохочення і депреміювання, а ви свої форми застосуйте, дійові, дошкульні. І з тією Вікторією теж. Оцю статтю мусили б вивезти вони. Кутенко ж підготував до друку, але... Утім, то й річ, що але... Використайте цей випадок у виховній роботі.
Об 11-й годині на порозі кімнати з'явився Андрій Андрійович Кутенко. «О, нарешті у нас начальство появилося! Привіт!» З фальшивим пафосом проголосив він і по-простецькому простягнув кволу руку. «Андрій Кутенко!» Володимир Петрович Капуста. Було йому років 30, але пом'ятий, зі слідами передчасної зношеності. Немов по ньому щойно проїхав дорожній каток. М'яте на ньому було все – піджак, штани, сорочка, байдуже обличчя. Навіть голос видався виленілим, а очі хмількуватими. Хм, капуста! Коли вже є Підвалюк, Гранкін, Петитов, то варто було б, мабуть, запросити на роботу якихось Кегля, Нонпареленка, для компанії, а то закусочне прізвище. Веселовзорова і Капуста. Пом'ятий молодик просторікував далі під мовчазним, вивчаючим поглядом нового керівництва. «Та ти ще зовсім зелений, наче пуп'янок. До непристойності молодий та й годі. Андрію Андрійовичу, домовимося, ми з вами поки що не друзі. Будемо звертатися один до одного по імені та по батькові». Капуста говорив спокійно, розважливо, без жодної нотки образи. «Не вигадуй, Володька, і не випинайся, мов шкураток на вогні. Ми журналісти, а не дипломати чи класні дами. Куриш? І, по-друге, я хочу з вами серйозно поговорити». «О, з першої хвилини і вже серйозно? Цікаво. Ви працювали над статтею секретаря райкому партії? Я завжди доводжу до кондиції найбільш відповідальні статті», – знайшов за потрібне поінформувати молоде керівництво Кутенко. Статтю повернув заступник редактора, бо її не можна було друкувати в такому вигляді. «Якому такому?» «У сирому». «Я теж в цьому переконався. Учора півдня просидів над нею особисто». «І підсушив?» Кутенко удавано смачно розреготався. Капуста поклав два варіанти на стіл Кутенку. «Ось так, приблизно так будете редагувати, готувати матеріали до друку. Прошу уважно прочитати і робити так геніально, як ти? Ну, юморила, Капуста, ну, юморила! А чи знаєш ти, що в літраба Андрія Кутенка іде п'єса в професійному державному театрі?» «Чував». «А знаєш, що без Кутенка у відділі як без рук? І що я до тебе був ТВО завідуючого? Якби не любов до Оковитої, уже б і завідуючим став, а то й заступником редактора». «Якби ж». «А чув ти?» Капуста на октаву підвищив голос. «Я ще раз вас прошу, перестаньте фамільярничати. А то що буде? Прошу вислухати ще одне моє прохання. Може, вказівку? Цінну вказівку? Коли ви ще дозволите собі зробити довільно вихідний день, то що буде?» – повторив Кутенко. «То відділ більше не матиме можливості користуватися вашими послугами». «Ова! Який вишуканий стиль! Завтра вранці одержите докладні вказівки на 3-4 дні і залишитесь за мене. Щодня має бути матеріал під рубрикою «Партійне життя». Два досвідчених журналісти у відділі, а в набор здавати нічого. Ніякого запасу. Один досвідчений, перебив Кутенко, це я. Вікторія Григорівна, кажуть, теж не перший рік у пресі. Може, вона в чомусь іншому досконаліша, але не в журналістиці.
Розберемося. А зараз я прошу вас піти добре виспатись і прийти завтра вчасно на роботу. І в порядок себе приведіть. Драматург. А виглядаєте, як, вибачте, професійний алкоголік. Веселовзорова часто натякає. У п'яниці або очі сині, або спина в глині. Але виховані і освічені люди так не говорять в обличчя п'яниці. Вони заміняють це слово латинським «потатор». Капуста намагався стримати себе. Я в обком. Завтра поговоримо про висвітлення звітно-виборної кампанії в партійних організаціях республіки. Приготуйтесь до цієї розмови. Продумайте, як досвідчений журналіст. І гримнув дверима. Володя простував по широкому проспекту і нічого не бачив перед собою, нічого не чув, окрім калатання молоточків у скронях. Він розумів, райського життя ніхто йому не обіцяв. Але щоб отаке викамарювати? Капуста вже не маленький, розуміє. Добро без зла, що борщ без солі. Але чому на нього навалилося тільки зло? Мало йому того драматурга п'яниці, так ще Веселовзорова. Теж, кажуть, штучка. І Вкутенка, що лишився на самотині, коловоротилося в голові. Хм. З норовом капуста. А на вигляд зовсім хлопчисько. Фронтовик. Нашивки поранення, орденські колодки. Але, кажуть, освіти повної вищої немає. Якісь політичні школи до війни та курси короткочасні і все. Вчити вчених збираєшся? А коли я тебе на посмішище виведу, тоді що? Ось іще ця серцеїдка повернеться. То ми на тебе навалимося єдиним фронтом. Перед її спідницею, кажуть, ні один чоловік стояти не може. Ну, випиває. То й що? Хто тепер не випиває? Не п'є тільки безнадійно хворий або падлюка, котра на тебе до носа хоче настрочити. Смітник на столі? А як працював Олексій Толстой? Зайшов кореспондент, а в нього на столі і гранки, і верстка, і рукописи свої, і рукописи чужі. Може, в тебе чистий на столі і в голові? Ні за що зачепитися. Звивини мозку теж рівні, чисті, як стіл прямолінійний. Ми ж не знаємо, бо нічого не читали твого в газеті. То чого ж приндися, га? А ще краще б потихеньку та лагідненько зі мною. На доганах на Андрієві далеко не заїдеш. Ось так, новоспечений вискочка. Одначе другого дня Кутенко ощасливив редакцію у випрасованому костюмі і галстуці. Прийшов до початку робочого дня і довгенько вимітав, як зволив сказати новий зав, сміття, та виносив його у редакційний двір. Коли ж прийшов Капуста, то, усміхнувшись про себе, зауважив. Стіл чистий, непом'ятий і власник столу. Добрий день, Андрію Андрійовичу. Завідуючий енергійно і міцно потиснув мляву правицю Кутенка, немов вчора і не було тієї неприємної розмови. Привіт. Сухо обізвався Кутенко. Вони довгенько просиділи, складаючи план висвітлення звітно-виборної кампанії, але домовилися після повернення з відрядження начальства розробити такий план на папері, з тим, щоб він став програмою цієї важливої для відділу пори. Приїде Вікторія, хай негайно включається і вона в розробку плану. Щоправда, Кутенко більше відмовчувався, чи кидав ледачо і зневажливо «Угу, ага», говорив більше зав. «А начальство критикувати можна?» похмуро блимнув Андрій Андрійович. «Якщо ви натякаєте на мене, то будь ласка. Хоча мене поки що ні хвалити, ні лаяти ні за що». «Попробую. Я уважно прочитав оцей новий варіант статті. Літраб старанно обходив місця, де треба було говорити «ви» чи «ти». Ще ніяк не міг визначитись, бо відступати отак відразу перед якимсь хлопчиськом негоже. Хто знає, Кутенко не якийсь там потутькало. Натужно, але вичавив із себе слова,
які сухо шелестіли, немов мовлені не живою людиною, а записані на плівці. Інших умов не буде. Он воно як? З недовірою, здається, вперше підняв очі на молоде начальство. Хто запропонує щось оригінальніше, напише краще, той і перемагає. Подивимось. А поки що ось тут слово. Справді, два слова знайшов Андрій Андрійович, кальковані з російської. І хоча вони і прижилися в українській мові, але відповідники виразніші, точніші. Погодився Зав відразу. Та це ані трохи не розтопило крижаної душі Кутенка. І брови залишилися зведеними докупи. На питання Андрій Андрійович продовжував відповідати однозначно. З тим і поїхав Володимир Капуста у своє перше відрядження. Із розбуруненою душею. На фронті все було простіше. Команда, наказ, і мусиш чітко виконати. Ніяких контраргументів. А тут не якийсь собі сірий і прісний газетяр, а драматург, творчий працівник, особистість. Якби Володю запитали через 12 років, про що він думав, пускаючись у ці мандри до звичайної собі МТС, не відстаючої і не передової, він би сказав сущу правду. Де б його попоїсти? Чайної, буфету, їдальні, чи ще чогось подібного, а вже що в селі не було. Картки скрізь. Голодна весна, безнадійне літо війнуло в їхній край найстрашнішим суховійним подихом, вітром осиротілості. Гасали степами чорні бурі, які виссали зерно, котре ще не встигло налитися. Витікало зерно, а хліборобам, здавалося, то плакали поля. Куди не кинеш оком, суха степова плоскість, сліди не життя. На якійсь станції поїзд зупинився надовго. Володя вийшов за станційні будівлі, де починався той висохлий, випалений степ, єдиним і панівним господарем якого запримітив перекоти поле. Воно справді підкотилося під самі ноги, мов голодне щеня, і терлося об ноги, виблагуючи чогось знайоме з дитинства. Підкотився цей сухий і мертвий клубок дощенту висмаленої, вичорнілої трави. За ним другий, третій, нібито змовилися, прийшли до людей сумними повпредами голодного розпеченого степу. І Володя почув скорботний голос землі. «Дивись, юначе!» І запам'ятовуй, карбую пам'яті для потомних поколінь, які, може, і не повірять, що могло бути таке. Спалені трави, злаки, дерева, навіть колючі будяки висохли. На тій станції, висмаленій, безжально випаленій південним сонцем, де сумні настрої ходили, мов прохачі, здипав сухорлявого дядька, у перепеченому сонцем картузі невизначеного кольору, із щіточкою вусів під носом і медаллю за відвагу на білій від численного прання гімнастерці. «Ви тутешній?» – запитав Володя Сухорлявого. Той сміхнувся, ковзнув гострими очицями по цибатій постаті незнайомця. «Скільки ті гострі очиці перебачили на віку!» «Еге ви з Полтавщини?» «З Полтавщини», – щиро здивувався Капуста. «У нас комісар був з ваших країв, та він завжди казав тутешній. Дядько з медаллю за відвагу прокашлявся і сумно чомусь сказав: «Я в цьому степу народився». І, побачивши біля ніг юнака сухе перекоти поле, зітхнув. «Хіба ж думалося нам на фронті,
що перший мирний рік буде отаким. Земля порепалась, як у Сахарі. Якби таке трапилося за старих часів, страшно й подумати. За які гріхи на нас така покута? Розлучилися, як старі знайомі, бо фронтовики обидва. Коли вийшов на потрібній станції, аби звідси добратися в Новоселицьку МТС, там його чекав Яків Гармидер, власний кореспондент Республіканської селянської газети по області, постійний автор і виручальник, майстер на всі руки. Спочатку Капуста запримітив окуляри, а вже потім і Якова Наумовича. Поза всяким сумнівом, то він стовбичив, очікуючи на Володю. Невеликого зросточка, худющий і жиловий, з фотоапаратом через плече. Судячи з опису по телефону, я склав про вас уже уяву. Еге ж це ви і є, Володимир Петрович Капуста. Ну і чудово, представився. Яків Наумович Гармидер. Ми з вами... Отже, в міру сил, як кажуть, сам я фотографую цимось Федом, якого сам зробив, бо був у трудовій колонії імені Дзержинського і ріс під орудою самого Макаренка Антона Семеновича. Володимирові здавалось, якщо Яшу не зупинити, то заговорить його до смерті. Якове Наумовичу, ви вже ж маєте досвід у написанні звітів з пленумів, активів, зборів. У такий спосіб перервав досвідченого журналіста, хоча вже добре знав про це, бо перегорнув не одну підшивку і обласної, і столичної газет. Це називається риторичним питанням. Володин колега звичайним рухом поправив величезні окуляри в роговій коричневій оправі. Чого Яша тільки не писав? Ви хіба не чули анекдота? Про війну та мир і Яшу Гармидера. Ні, не чув. Яша так блиснув з-під величезних окулярів на Капусту, немов той був спровинений у чомусь. Якось подзвонили з одного шанованого столичного видавництва. Якове Наумовичу, є думка доручити вам написати роман про сучасність у стилі війни і миру Льва Толстого. Яшу пропозиція не збентежила. Він поставив після сердечної дяки видавцям два запитання. Наскільки друкованих аркушів повинен бути роман? І які, шановане видавництво, виставляє терміни? Не чули? Про вас чи маленько розповідали побрехеньок чи брехачок ще в Києві? Придебенцій і прибадашок, додав герой анекдотів, задоволено повівши плескуватим носом. Правду кажучи, про новітній роман у стилі війни і миру не чував. Ще почуєте, пообіцяв той, і картинно показав на старенького пікапчика зі щовганими скатами. Певно, під бомбардуванням і під артобстрілами побував, латаний-перелатаний. Похмурий шофер в'яло кивнув на привітання і довго жижикав стартером, потім крутив ручкою. Коли машина нарешті завелася, він спокійно сів за кермо і на розпитування цікавих кореспондентів відповідав односкладно – «Угу чи ні?» Навіть Яша не міг розворушити мовчуна водія. Їхали весело. Машина перехняблювалася то в один, то в другий бік. Ходором ходила. Кореспонденти хапалися за що попало, аби не нагріти лоби. Підстрибували на вибоях. А Яша ухитрявся ще й історійки всілякі розповідати молодому газетяреві. Невзабарі показалась і Новоселиця. Начальник політвідділу МТС зустрів представників преси привітно, люб'язно показав господарство станції, що розмістилося в садибі колишнього багатого німецького колоніста. Садиба, конюшні, корівні, кузня, навіси для сільгосптехніки були добротними кам'яницями, збудованими вмілими руками і на довгі роки.
МТСівці трохи переобладнали кам'яниці, влаштувавши в корівнях та конюшнях, хоча і не на рівні сучасної техніки, але ж більш-менш пристойні майстерні. Скрізь вирувало, нуртувало, пінилося життя, особливо в кузні. Замазючені ремонтники робили, як висловився начальник політвідділу МТС, дива дивні. Гуртом змощували, змонтажували, любовно зліплювали, уміло згапличували, фантастично стілювали, професіонально сточували із іржавого брухту машину, яку тільки після тих велетенських спільних зусиль можна було пустити в поле під назвою «трактор». І ота мертва купа холодного залізного брухту в умілих руках починала пихтіти, торохтіти, інфарктно чмихати під захоплені вигуки ремонтників і врешті рушала, бо в неї вдихнули живу душу. І кожен причетний, ба навіть непричетний до народження ще однієї машини, радів по-дитячому, бігав за трактором, якого прокатували по двору, як колись бігала дітлашня та й сам Володька по вигону за дивом небаченим фордзоном. Ті повоєнні старенькі трактори, надіслані з Алма-Аты чи Фрунзе, Уралу чи Саратова, як неоціненна допомога пораненим українським землям, недовго орали, часто виходили зі строю, а запчастин, як відомо, катма, от і ліпили з трьох стареньких ХТЗ одного. Трактор відправляли в один з молодих колгоспів, що тільки-но прокльовувалися в цьому степовому краї, розколихували віками встояну тишу, розбурхували людські душі. І той трактор сприяв народженню найкоштовнішого дива людства – хліба. Про це небуденно говорив секретар партійної організації МТС у своїй звітній доповіді. Фронтовик-механік, котрий кілька разів вибачався, бо вперше доручили комуністи вести їх, організовувати, мобілізовувати. Говорили й комуністи, що виступали. Вони, як і спеціальний кореспондент обласної газети Володимир Капуста, ще не змінили гімнастерок і галіфе на цивільні костюми, доношували фронтові шинелі, куфайки. Говорили комуністи про наболіле. І голова зборів це помітив. Чого ж ви нічого не говорите про виховну, масову політичну роботу? Газ, дрова, їдальня? Хто каже, що це не важливо? Але ми живемо не тільки нестатками з дровами. Є життя суто партійне. І ніякі труднощі не можуть заступити його. Не хлібом єдиним, як той казав. От і говоріть. А то розпишуть нас. Кивнув на представників преси. «Так я ж і кажу, дров достатньо як не було, так і немає», почав новий промовець з дров і закінчив дровами. Доповідь обговорювалася мляво, і не схожі ті збори були на зібранні комуністів-однодумців, після яких немов би світлішало довкола, назонювалась атмосфера довір'ям, добром, зрозумілими цілями, чітким спрямуванням. Усього цього не сталося. Хоча люди як люди, і роботящі, і сумлінні. І знову Яша совався на лавці, зітхав, просто підказував, навіть запитання ставив на відні. Але не був би Яків Наумович Гармидер над ветеранами ветеран, якби не шепнув колезі, а ти сам виступи. Знаєш же стан організаційної і виховної роботи, і парт навчання відоме тобі. Ми ж познайомилися за 2 дні. З комуністами висідували. Скажи й про це. Хоч і точили Капусту хробаки сумнівів, а таки попросив слова. Ніхто не подивувався тому. Представники райкому, уповноважені на усіх зборах промови, виголошують. А ці двоє
Високий, молодий, такий же худющий, але маленький, підтоптаний, у величезних окулярах, теж уповноважені. А вже ж вони уповноважені своїх газет. Мають написати статті про клопоти повоєнного року осередку бійців партії на Хліборобському фронті. І цей сором'язливий молодий газетяр почав з того, що не так давно затихли залпи найстрашнішої з воїн, а природа очужило зустріла фронтовиків. Перший повоєнний рік був немилосердний до тих, хто завоював перемогу, звалив фашизм, звільнив цілі народи і держави від коричневої погані, до тих, хто впроголодь завзято кував зброю і ростив хліб для фронту. Та радянські люди у двобої із стихією на хлібному фронті протиставили лихій годині організованість, наполегливість і волю до перемоги. Спустився, виступаючи з республіки, до області, де хлібне питання стояло вельми гостро. Потім до району, до зони МТС. Справді, журналіст знав, це відчувалося в оцінках, визначеннях, у досить прямій і гострій критиці недоліків, партійну роботу не з чужого голосу. Уже після зборів за такою-сякою вечерею начальник політвідділу подякував Володимирові Петровичу за те, що виручив партійне керівництво осередку. Про це, правда, мусили говорити ми, комуністи МТС. Дякуємо вам за те, що доповнили нас. Секретар наш ще молодий, досвід має куций і не зумів зорієнтуватися, як належить запалити комуністів. А нащо ж знову вибрали секретарем? Ущипливо у присутності секретаря запитав Яків Гармидер. От побуде кілька років партійним поводирем і досвід накопичить. Звідки ж береться у людей досвід? В обласний центр поверталися вдвох без ентузіазму. Якесь приховане невдоволення шкребло душу. Збори пройшли безбарвно. Очевидно, у статті, і треба сказати чесно, доповідь в'яла, виступи для годиться, потрібної важливої дискусії про хліб не сталося. Володя висловив ці думки своєму старшому колезі. Так і треба сказати редакційному керівництву, зацікавленої розмови не вийшло. Яків Наумович єхидненько похитував лисіючою головою з носом хижого яструба. «Говори, говори, а дурний Гармидер послухає. Я з вами цілком згоден. У принципі, маєте цілковиту рацію. Націлити інші партійні організації – на початку звітно-виборної кампанії, правильно. Приємно мати однодумця на перших кроках, подякував Капуста своєму досвідченому колезі. Одначе досвідчений поки що не розкривав своєї масті. Яшині товсті вуста розтулилися і повторили все правильно. Однак, потім була довгенька пауза, і Володі здалося основні провідні думки – десь були у схованці. Однак можна підійти і з іншого боку. Скільки я працюю в пресі, завжди на першому місці був досвід у роботі. Умілий, запозичений чи свій, але досвід. І от ми напишемо, як комуністи Новоселицької МТС обговорюють животрепетні питання. Гармидерові слова продовжували обволікати Капусту медослівною аргументацією. І вже вона не викликала активного протесту дошкульних контраргументів. Тому по приїзді погодився на звичайний середньоарифметичний мирний звіт про ті збори. Знаєте, Володимире, що я надумав? Я до своєї газети писати не буду. Ага. А в обласну, судячи з усього, напишемо вдвох, ага? Запропонував пронозливий спецкор. Згода? Я не вмію писати в супрязі. Кожен пише окремо. А вже по написанні подивимося. Візьмемо чийсь варіант основним і збагачуватимемо вдалими абзацами іншого автора. Яша погодився. Написав він швидко, хоча й неохайно.
Володя впіймав кілька приблизностей. А щодо перекручених прізвищ, головне принцип, а не прізвище. Та в кожній порядній редакції повинен бути відділ перевірки. В столиці вже ж є. Але який відділ перевірок уточнить прізвище рядового комуніста із Новоселиці? Це мусимо робити ми. Найбільше вразив Володимира гладкопис Гармидера. Фрази обкатані, кругленькі і гладенькі, як морські камінці. Ні за що оку зачепитися. І для радощів творчих немає підстав, обуритися нічим. Але що це? Кілька величезних абзаців, які збили Володимира з пантелику. Комуністи говорили про виховання в колективі. Зупинилися докладно на внутріпартійній роботі. Не обійшли партійного навчання. Торкнулися партійних доручень. Що ви навигадували, даруйте? Ніхто не говорив про виховання. Чого там говорили? Несмілива усмішка випурхнула на бліде й худорляве обличчя з товстих вуст. Капусті так і хотілося запитати, а ви не грали в духовому оркестрі? Ніхто не зупинявся, як ви пишете. Зупинялися? Чого там? А хто хоча б слово сказав про партійне навчання? Сказав, ще й як сказав. У мене дослівно законспектовано. Яша дістає з якоюсь погордою записника, внишплюється в нього і цитує. Даруйте, а хто торкався партійних доручень? Ви, чоловіче, персонально? Що? А ви хіба не комуніст? У звіті, як сказано, комуністи говорили. Я ж не називаю прізвищ. Але ж це я говорив. Аж незручно стало Володі, що так голосно виділив своє «я», «ви». А хіба хто заперечує? Якби не ваш виступ, і звіту не було б. Довгенько сиділи мовчки. А потім приголомшений молодий газетяр тихо спитав, «А чи потрібний кому такий звіт?» Я теж думав. І що ж надумали? А от що. Після того, як ви додали свою частину, звіт вирівнявся. І редакційне начальство назве його нормальним. Але ж ми не ремісники. Спокійно, Володю. Такі звіти друкуються щодня. Пізніше ви поїдете і привезете пристойного нариса, реабілітуєте себе. Можна ж запобігти фальсифікації. О, які страшні слова. А уявіть собі, ви йдете до підвалюка чи свахи і схиляєте буйну голову. Я не виконав завдання. Підкреслюю товаришу за відділом партійного життя першого редакційного завдання. Чи варто з цього починати роботу, га? Зате чесно. За нього не купиш навіть качана вареної кукурудзи. Закінчилося тим, що змонтували статтю. І пішла вона по звичному шляху – літредактор, секретаріат, заступник редактора. Останній викликав капусту, і Володя на ходу обдумував гіркі слова самокритики. «Не люблю я писати в супрязі», – вимовив, немов виправдовуючись за такий симбіоз. «О, скільки письменників-митців творили вдвох! Брати Гонкури, брати Грім, Ільф і Петров, а брати по красу музиці, а брати Васильєви в кіно? Хай собі творять, а в нас не виходить удвох», – стояв на своєму капуста. «А ми, між іншим, оцінили звіт цілком позитивно». Отакої. Думав капуста поділитися своїми сумнівами з Миколою Вікторовичем, а той роззброїв. І всі рішучі наміри потускніли. Але кішки продовжували шкребти. Почувалося молодому завідуючому зле, немов він завинив перед своєю професією, перед власною совістю. Який же він після всього, що трапилося, повпред правди? А що говорив Одноблюдов про компроміси? Зробиш один і понесе?
приніс би користь? Навряд. Який же вихід? Отак розполовинювалися роздуми. Може піти до свахи, все розповісти, зняти звіт із номера. Але в секретаріаті не виявилось навіть інформації на цю потрібну сьогодні тему, без якої газета просто не має права виходити. Та й редактор звелів вести кампанію з номера в номер. Немає близько Одноблюдова, Петра. Ті б пораду якусь підкинули. Одначе не звикай, Володимире, до няньок. Сам думай, метикуй. Цілий відділ доручили, козаче, а ти власній статті не можеш дати ради. Як погано почалося в одноповерховому місті Н у тебе, Володимире. Навіть гірше, ніж у Києві. Піти на компроміс із совістю. Піти на поводі у гармидера, мов молодей дурне теля, яке веде господар за налигач на продаж. Глава 12. Новий завідуючий відділом того ранку нарешті мав честь побачити і другого літпрацівника. У кімнату Веселовзорова не ввійшла, а впорхнула і кинула своє звичне усім привіт. Але стрімку ходу незвично загальмувала, бо за колись порожнім столом сидів худющий, довгий молодик і щось заповзято з невситимою увагою строчив, не випускаючи з рота сигарети. Кутенко, як завжди, висиджував на своєму місці. Худий при її появі випростався і неквапом поклав сигарету в попільницю, взяв окуляри зі столу і примостив на гострому носі. «О!» – вигукнула статуриста молодиця у модному на ті часи трофейному синьому костюмі з сигаретою в руці. «У нас начальство вже є». І кокетливо ступила до трохи спантеличеного зава, безцеремонно, з награною веселістю простягнула руку. «Віка!» Володимир Петрович Капуста потис вогкувату долоню. «Що ж, будемо трудитися разом у спільний котел». І додав, зиркнувши з-під окулярів на Кутенка, «Хочеш, не хочеш». Віка кокетливо зламала тоненько підбриті брови. «Чого це ви так хочеш, не хочеш?» «Даруйте. Це у мого шефа в Києві така звичка була. Хочеш, не хочеш. Звичайні паразитичні слова, що засмічують нашу мову». «А я думала...» «Правильно подумали. Он Андрій Андрійович так мене й зустрів. Хочеш, не хочеш, треба співіснувати. Я людина пряма. Сказав, що думав. Щодня переконань своїх не міняє, як декотрі». І замовк, продовжуючи тримати руки на столі, переплівши пальці, що аж суглоби побіліли. Дивився на ті сплетені пальці, немов вони були предметом довгого і серйозного дослідження. «Андрій Андрійович у нас особа складна. Сугубо творчий індивідум, драматург, нарисовець, людина, що знає собі ціну». Віка вже ж говорила з підтекстом. Явно хотіла викликати на слизьку розмову Кутенка. «А я думала, приїде товариш з сивими скронями, фронтовик». Кутенко закашлявся. Хотів кинути репліку своїй колезі, та чомусь передумав. «Ваш натяк, Вікторія Григорівна, зрозумів. Так сталося. Мені все життя стояла на заваді молодість. Смішно, еге ж? Навіть на фронті». «То ви справді фронтовик? А я думала, носите модну нині форму демобілізованих офіцерів», – знітила Віка. «І так злегковажила». Ще раз заворушився Кутенко. Кинув скупу репліку. «Можна було б якось перехамаркати, якби ваша легковажність обмежувалася лише цим». «Андрію Андрійовичу», разом з різким голосом пішли в хід худорляві плечі. Лице Віки враз покрилося сірими плямами, і вона стала дуже негарною, якоюсь
потоптаною, хоча й кілька хвилин тому не виглядала красунею. Блідаве наштукатурене лице, густо наквашені червоною помадою губи, вищупані брови, рано зріджене фарбою волосся нагадували не пересичену солодкими втіхами жінку, як запевняло редакційне чоловіцтво, а курку, що потрапила під дощ. Ніздрі молодиці розпирало, як у харапудливої лошиці, що відчула небезпеку. Віці хотілося розказати про цього п'яничку все. Іншим разом продовжити діалог, втрутився в неприємну словесну змагу завідуючий, залив вогник, що міг перерости у вогнище. А зараз я хочу, щоб ви уважно прочитали наш звіт, мій і Ярослава Гармаша, і чесно сказали свою думку. Що вам до душі, а що не подобається, і чому? Я тим часом до товариша Свахи. Уже на ходу кинув Кутенкові, що сидів неповорушно, наче статуя. Це торкається і вас. Перед заступником лежала сьогоднішня газета із статтею про збори комуністів Новоселицької МТС. І була в багатьох місцях підкреслена. Це трохи засмутило Володю, хоч він і самокритично ставився до того спареного виступу. А шкода, що ви так нещадно самокритикуєтесь. Мені стаття подобається. Бачите, скільки червоним обведено. Відчувається, знаєте, внутріпартійне життя. Даруйте, Миколу Вікторовичу, що я говорю вам це зараз. Перед здачею до набору ви теж схвально висловились. І в мене не вистачило мужності. Винувато усміхнувся. Приспали ви мою пильність. О, серйозне звинувачення. Цієї ночі я передумав багато, не спав, вважайте. А що трапилося? Веселоокість заступника редактора, наче хто вимкнув. Нахмурився Сваха. Володя розповів про свій виступ, про суперечку і компроміс з Гармидером. Якби було чим замінити, зняв би звіт. Або й написав зовсім. Ні сам, ні в супрязі. А тепер карається. «А я шажук!» – зареготав Сваха. Та так заразливо. «Ну що ж, скажемо відверто, було б куди краще, коли б комуністи самі говорили про внутріпартійне життя. А вже ж! Та врешті ви комуніст?» «Комуніст. Виступали на зборах?» «Виступали. Про все те говорилося?» «Говорилося. Ви ж не пишете, хто говорив?» Але якийсь неприємний осадок лишився. «Шкода, що ви такий вразливий», – зітхнув Сваха і замовк на мить. Володимиру здалося, що Сваха відключився від теми розмови і поринув кудись далеко. Потім зітхнув. А може не шкода? Може це й непогана якість. Бо журналістиці заважає байдужість і бездушність декотрих її служителів, яких прибила до нашого берега випадкова хвиля. У всякім разі добре, що ви мені відкрилися зі своїми сумнівами. Це, по-перше, приємно. А по-друге, завжди приходьте не тільки з радощами. Не тримайте в собі. Виносьте на люди, от тоді й безсонниці не буде. Розмова з Свахою трохи заспокоїла, але не переконала остаточно. То був компроміс зі своєю совістю. Заповзявся перевиховувати Веселовзорову з Кутенком, а сам який приклад подає?
Повернувшись у відділ, Капуста приготувався до серйозної розмови. Ініціативу захопила в свої руки Віка. І не говорила, а ласилася до Капусти. Очі в неї рехтіли, ніздрі знову негарно, як при гніві, роздувалися, але роздували на сей раз емоції позитивні. «Прекрасно! Ви знаєте, давно вже не читала нічого подібного!» Слова в худорлявої наквеченої молодиці лилися так щедро, медословила вона так беззастережно, безсоромно, що Капуста навіть почервонів. Не дослухавши засиропленої промови, поцікавився: «А які недоліки, слабкості ви помітили?» Вишукувати вади в статті завідуючого не входило в її чистолюбні наміри. Весело Взорова вважала себе настільки витонченою натурою, що не могла допустити з першого дня шпетити, хоча й молоде зелене, але ж її безпосереднє керівництво. Вона розгублено закліпала очима. «Слабкості?» Зморшки враз зборознили високе чоло, і Віка стала ще більш негарною. «Та взагалі, я про це якось, мені здається, а ви читали?» Повернувся зав до Кутенка, що сидів неповорушно у тій же позі, схрестивши руки. «Читав», – не кваплячись відповів той, не повернувши голови.